картопля на порчу. Правда, сама тепер виглядає як картопля. І губи підгорніть всередину рота. Ой, то! Тетяна, відомий у соцмережах тренер з фейсбілдингу. Хтось був проти шлюбу Тетяни із вашим сином. Що відбувається? Вона наркоманка. То може і про це розповісти? Ніхто і ніщо не стане мені на заваді, чуєш? Картопля! Вона жива! Треба негайно покинути цей кабінет, будь ласка. В лабораторії розбився флакон з амотоксичною речовиною. Хочу привітати свого сина з прекрасним вибором нареченої. В наш бентежний час нечасто зустрінеш людину, яка свідомо береже своє здоров'я. А Танюша в цьому питанні – сама досконалість. Вона навіть картоплі не вживає, бо в ній надміру крохмалю. Здрасте вам всім у торбу! Це хто така? Гуляєте, значить, а? Значить, весілля. А чи знає наш новоспечений, щасливий молодий, що його наречена ще тиждень тому обіцяла вийти заміж за іншого, а? Як? За що ви мелите? Ах, ти Йосипова хата. А хіба ж це неправда, а? Може, скажеш, що картоплю мішками кожен тиждень від нього не отримувала? А курочку домашню? Одну, другу, третю, десяту, а? І що тепер? За ваш мішок картоплі моя дитина повинна їхати на село з вашим сином? Свиней годувати та картоплю копати? Так, жінчина, пожалуйста, прошу, очистіть поміщення! Пішла! Я проклинаю тебе! Мідним дном і тином, вовчицею Єгорицею, вовком Єгором за твою брехню, ота, що брехнею поганяє, щоб ти проросла, як ця картопля, і картоплею стала. Амінь. Картопля. Вона жива. Чого ви втріщалися? Живої картоплі не бачили ніколи, чи що? Виходь, вона залізла в мене! Ага, щас. Веселище тільки починається. Таня! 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 Лошадка! Тигр на волю. Як я вийшла заміж? Не верещи, ти теж скоро проростеш і станеш картоплею, як і я. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Я перепрошую. Так, я розумію. Доброго ранку. Такий дотепник. Андрій, в мене до тебе особисте прохання, будь ласка. Так, кажи. Тут така справа, розумієш, мені потрібно сьогодні бути вдома, тому що няня Саші зламала руку. І... Все, далі можна продовжувати, жодних проблем. Звичайно, є. Дякую. Дякую, шеф. Так, я зараз піду в лабораторію, заберу речі, а тобі зателефоную вже з дому. Добре? Дякую, кохана.
Слухай, бить легко. Ну, я, конечно, понимаю, Саша, твій брат і все таке, но мені все-таки кажется, що вам треба якось пожити вдвох. У вас молода сім'я, вам треба. Ви праві, Віра Іванівна, ми обов'язково з цим розберемось. Віра Іванівна, давайте до роботи. Жень, дивись, це наша нова справа. Треба негайно покинути цей кабінет, будь ласка. Я не зрозумів. В лабораторії розбився флакон з амотоксичною речовиною. Будь ласка, прошу вас. Я сьогодні вранці, коли виходила з ліфта, я чула звук розбитого скла. Віра Іванівна, ви були вранці в лабораторії? Та не заходила ще в лабораторію. Да успокойтесь, щас я пойду туди, уберу цей нещасний флакон. Ви не розумієте, туди не можна. У нас спільна вентиляція з лабораторією. Це небезпечно. Отрута летюча. Я викликала МНС. Вони зараз будуть. Так, послухайте, любі мої, я запрошую усіх до мене в кабінет. Поки що можна попрацювати там. Дякую вам, Віолетта. Я сподіваюся, це всього на кілька годин, поки МНСники усунуть наслідки. Так, ну в такому випадку, Віра Іванівна, ви вільні, можете йти додому. Я точно не нужна? Абсолютно точно. Тоді до свідання. Так, все Марина, добре. Ти теж можеш їхати. Ні, я не можу, флакон ще розбився, він підзвітний, я маю дати свідчення згідно з протоколом. Ну а як же Сашко? Не турбуйтеся, я Сашкові зателефоную, скажу, що ти затримайся. Прошу вас. Проходьте, будь ласка. Прошу. Я вам не заважатиму, я працюватиму за комп'ютером. Так. Коротше так, дорогі мої колеги. Я не брошу любимий родной коллектив в час беды. Это не обсуждается. Все. Хто б сумнівався. Отже, до нас звернулась Дарина Васильівна Павлюх. Вона просить допомоги для її доньки Тетяни. Тетяна – відомий у соцмережах тренер з фейсбілдингу. Я извиняюсь, тренер з чого? Фейсбілдинг, Віра Іванівна, це така гімнастика для м'язів обличчя від зморщ. Так от, Дарина Васильівна стверджує, що на Тетяну навіяли прокляття. І тепер вона перетворюється на картоплю. Таке. Як таке можливо? Зі слів Дарини Васильівни, жінка Орися була дуже зла на Тетяну за те, що та вийшла заміж не за її сина. І тепер на тілі Тетяни з'явилися аномальні утворення, які нагадують паростки картоплі і вічка. Бородавки? Ні. Лікарі переконують, що ні. А Тетяна стверджує, що з'явилися вони миттєво. Буквально за кілька секунд. Зрозуміло. Хто така Орися? Я спробую з'ясувати, а ти, Женя, поїдеш до постраждалої і дізнаєшся у неї усі подробиці. Марина, ну а ти залишаєшся на місці і дочекаєшся ліквідаторів. Ну і взагалі тримай мене в курсі. Гаразд, Андрій. Будемо на зв'язку. Так. Женя вирушив до постраждалої від картопляної порчі Тетяни Павлюк. Його зустріла мама дівчини Дарина Васильівна. Дарина Васильівна, а ви тут проживаєте? Я ні. Тут Танюша з Мішенькою після весілля живуть, а я за містом. Пригощайтеся. От. Там у нас у селі домик невеликий після моїх батьків залишився. Правда, зараз я отут, самі розумієте. Я в курсі, що відбувається із вашою донькою. Треба, щоб поглянули її наші лікарі. А коли все почалось? Та тоді, коли сам чорт нас з донечкою привів до того клятого екомагазина. За словами жінки, одного разу вони з дочкою зайшли до магазину екологічних продуктів, який нещодавно відкрився на їхній вулиці. Власниками крамниці були Орися Степанівна та її син Ігор. Скажіть, а у вас є насіння чи є на вагу? Та, звісно, є тільки не на вагу, а в бумажних кульочках. Угу. Перепрошую. Ой, а які ж тут печерички! Дятин чи ні? Ой, Таню, гля, а бурячок же ж який хороший, слухай. Може, для борщику візьмемо, а? А ще ж гарбузики які. Беріть, жінчина, беріть, не пошкодуйте. Ага. Тут у нас все домашнє є. Без усякого там Йосипових ГМО хімії. Он, все на курячому пом'єті своїми ручками вирощене.
а ми вам знижку зробимо. Дякую. Мам, на який буряк? Там багато цукру. Ти бачила його глікемічний індекс? Який там індекс? Я ще вам кажу, на курячому пом'яті. Ось презент. Пригощайтеся. Дякую. Таня? Ігор. Якби ж я знала, що хазяйка магазина справжня відьма, де ще й моїй дитині зробить таке лихо, я б у неї ніколи ні на сіниночки б не взяла. А як давно це було? Та я знаю, ну десь місяців три тому. А ще оцей Ігорьок Танічці весь час презентував якісь подарунки. То капустину, то морквину, то куру бойлерну. Ну, я так розумію, ваша дочка йому сподобалась. Ну, то ж вона у мене красуня, а ви ж знаєте, що вона дівчаток тренує від оцих морщин, знає моду, а ще якісь там детокси презентує, їм показує, і полезне питання. Я бачив її блог. Тож він в такий спосіб виказував свою увагу до неї, а вона що? А вона нічого. Доброго дня. Це все вона. Подивись, який хлопець, подивись, який хазяїн, аграрій. Подивись на цю картопельку, як жива. Так, мамо? А тепер я, слава Богу, жива. Правда, сама тепер виглядаю, як картопля. Тетяна розповіла, що у день її весілля з Михайлом у ресторані з'явилася сердита мати Ігоря. Орися Степанівна звинуватила Тетяну в тому, що вона користувалася прихильністю її сина і брала у якості подарунків продукти з їхнього екомагазину. А тепер виходить заміж за іншого. Розлючена жінка проговорила прокляття на картоплю. І почалося страшне і незрозуміле. Спочатку картоплина ожила і почала бігати по столу, а потім влетіла в тіло Тетяни. Клянуся, я не хотіла брати тих харчів, то все мама. Як дають, бери, нечемно відмовлятись. Давай візьмемо, пригодиться. А тепер що? Мало того, що я сама як бульба виглядаю, так ще й жива картопля по хаті бігає, до смерті лякає. Я розшукав ту саму Орисю Степанівну, через прокляття якої Тетяна почала вкриватися картопляними паростками. Жінка легко пішла на контакт. Однак свою причетність до магії і до проблем Тетяни не визнавала. Ну, може, дурне щось там ляпнула з пересердя. Але ж вона мішками подарунки від мого сина отримувала. Вона грошей ні копійки ж не дала, чучундра безхребетна. Вона ж задурила хлопцеві голову. А сама вийшла заміж за іншого. А Тетяна обіцяла вийти заміж за вашого сина? Ну а як же? Подарунки ж брала, брала. Та це щось це значить. А мамаша її? Вона ж від Тетяночки завжди моєму Ігорькові привіти передавала. А сама безсовісно приїхала до мене затарюватися на весілля. Ну, ні стида, ні совісті немає. Фу. Жінка розповіла, що майже місяць тому Дарина Васильівна приїхала в магазин без Тетяни і закупила дуже багато продуктів. Ого, нічого себе, який у вас шикарний список. Стільки всього треба. Як на весілля прям. Весілля, значить, ювілей у брата. А ви візьміть картопельки до столу, брату сподобається. Та не можу ж я, у нас же ж ЗОЖ, не їмо картоплі. Та наша картопелька екологічна, жива майже. Вона особливо понравиться вашому брату. А я вам знижечку зроблю. До речі, як там ваша доця? Та слава Богу, передавала привіт Ігорю.
А я йому обов'язково передам, бо він так хвилювався, що не може додзвонитися до неї. Гаразд, давайте, ну, живу картопельку. Мішок. Приперлася, набрехала, що ювілей у брата. Я, дурна, їй ще таку знижку дала, я для своїх. А оказалося, що це вона на весілля Таньки затарювалася. Ось, Степаніна, мені треба поговорити з вашим сином. Та його зараз немає, він зараз у місто поїхав. А ти що, про що з ним говорити? Ну, так, хотів з його слів з'ясувати, хто, що, кому наобіцяв, ну, таке. Ну, та що там з'ясовувати? І Танька, і мати її, вони ж обидві брехухи. У мене немає ні сил, ні бажання говорити про тих міщухів. Я вважаю так. Якщо ти хочеш бути з цим хлопцем, то бери подарунки. Якщо не хочеш, то не бери. А Танька, яке ж воно розумне. Хотіла і рибку з'їсти, і сковорідку не помити. Отакий і треба, брехусі. Женя тим часом оглянув квартиру Тетяни, встановив камеру спостереження і продовжував розмову з постраждалою. Чому ви взагалі вирішили, що в тому, що з вами відбувається, винна Орися Степанівна? Ну, нагримала вона на вас. Порчі ж не буває. Буває. І у мене є докази. Які ще докази? Ось ці. І ще дещо. Угу. За словами Тетяни, напередодні весілля вона з подругою Олею зайшла до магазину екопродуктів, щоб купити приправу. І знову зустріла Ігоря та його матір. Танюшечко, щось давно тебе у нас не було, у тебе все нормально. Так, дякую. А Ігорюк все питає у Юлю, чи приходила наша Танючечка, чи ні, правда, Юлю? Так, а ми були у Єгипті. Таня вже знімала відео для цього свого блогу про красу і здоров'я. Угу. Ага, до речі, про здоров'ячко. Ігорючок, ану, принеси той мішечок, що ми для Танюшки приготували. Ігорючок, мішечок неси той, що ми для Танюші приготували. Це картопля наша домашня, особлива, бататна. Дякую. Ігорючок, ти чого мовчиш? Ти ж хотів щось Танюші сказати. Ігорку, не мовчи. Пішли в кіно завтра. Завтра? Завтра ти не можеш. У нас завтра презентація. Гранд-холі. Точно. Завтра ніяк. Я тобі зателефоную. Добре. Тетяна збиралася запекти овочі. Вона взяла картоплину, яку дав їй у магазині Ігор. Ти бачила того тюленя? Це жесть, Танюха. А його мамка? Село у шостому коліні. Ігорюня в мене такий вовний. Та щойно вона її розрізала, як з картоплини потекла справжня кров. Якого хріна? Це порча, Танька. Яка порча? Що ти верзеш? Я тобі кажу, я про таке на форумі читала. Тетяна Панська після прокляття вкрилася паростками картоплі. Далі у програмі. Наслідки порчі стають дедалі небезпечнішими. А хто надрізав картоплинку? Секретний інгредієнт, яким насправді було весілля в стилі ЗОЖ. На весіллі його всі пили. Матусин синочок. Страшна таємниця пай-хлопчика Ігоря. То може і про це розповісти? Та сварка між подругами. Що? Короче. А також Женін брат не той, за кого себе видає. Ніхто і ніщо не стане мені на заваді, чуєш? Не пропустіть. Це реальна містика. Женя продовжував спілкуватися з Тетяною. За словами дівчини, після випадку з кривавою картоплею, подруга одразу потягла її до ворожки. Сідайте, дівчата.
Це ти заміж зібралася? Так, а ви звідки знаєте? Вийдеш, не хвилюйся. Ось. Картопляна порча. Я тобі казала, це порча. А хто надрізав картоплинку? Я? Слухай мене уважно. Візьмеш цю картоплинку, підеш до лісу або парку, закопаєш її під деревом та тричі прочитаєш «Отче наш». Все зрозуміло? Я робила все, що казала та чаклунка, але нічого не допомогло. Через тиждень після весілля порча мене все ж таки наздогнала. Наступного дня після весілля Тетяна, як завжди, робила ранкові вправи з фейсбілдингу. Аж раптом почувся голос. Новоспечена дружина побачила у себе в кімнаті живу картоплину, яка глузувала з дівчини. Ще за мить на обличчі Тетяни проросли картопляні паростки, а на шиї з'явилися картопляні очка. А де ваш чоловік? В Черкасах на гастролях. Завтра повертається. Він у мене скрипаль. У мене буде прохання до вас. Нікому не казати, що я встановив камеру спостереження. Окей? Навіть Михайлу? Нікому. І ще одне. Я маю вас сфотографувати і фото надіслати колезі. Тільки колезі? Це ж не потрапить в інтернет? Звісно, ні. Треба буде зробити біопсію ось цього. Отже, картопляна порча. Дарина Васильівна впевнена, що її донька Тетяна стала жертвою картопляної магії. Після прокляття вона перетворюється на картоплю. У дівчини на шкірі і справді утворились невідомі паростки, у складі яких виявлено крохмаль. Що це за аномалія? Лікарі не знають. Все почалося з весілля. Розлючена Орися Калюжна прокляла Тетяну за те, що вона знехтувала її сином і вийшла заміж за іншого. Після прокляття гості бачили живу картоплину. Що це? Масова галюцинація чи влаштована кимось вистава? Усі продукти з банкету, на жаль, ми перевірити уже не зможемо, але на отруєння ніхто не скаржився. Якщо ж хтось розіграв гостей і наречену, то який у нього мотив? Помста? За що? Тетяна досить публічна людина у соцмережах, має свій блог і проводить майстер-класи з фейсбілдингу. Можливо, є якась незадоволена клієнтка? Варто уважно дослідити Тетянин блог. Далі. У магазині екопродуктів Тетяні подарували картоплю. У ній якимось містичним чином виявилася кров. Треба обов'язково знайти цю картоплю і віддати її на експертизу. Також варто ще раз пройтися по усіх родичах дівчини, особливо новоспечених, свекруха й чоловік. Сподіваюся, він уже повернувся зі своїх гастролей. Так, дівчата, а тепер гарненько натягніть шкіру на чолі. Ось так. Притримуйте біля коренів волосся і відтягуйте. При цьому привідкрийте ротика і губи підгорніть всередину рота. Ось так. О, Віро Іванівно, а знаєте, сидіть, продовжуйте. Та ні. Я зайшла за своєю текою, все гаразд. Ні, ну... Сидіть, Віро Іванівно. Якщо надо, так надо. Ні-ні-ні, не надо, не надо. Я тут трошки попрацюю. Ага. О. Вибачте, комп'ютер. Маріночка, ну що, убрали ту всю зараженість з нашого кабінету? Ні, це давайте, дуже серйозна отрута. Так, да, дякую. Сідайте.
А я от взагалі дивуюся. І як же той флакон міг розбитися? Не треба на мене намікати. Я в лабораторію, між прочим, навіть не заходила. Ви знаєте, для мене це теж загадка. Він стояв в шафі за склом. Не розумію. А чому ви ще не пішли додому? А Віра Іванівна вирішила зайнятися фейсбілдингом. А як Віра Іванівна? Допомагає? А знаєте, Віолеточка, мені ця гімнастика дуже даже сильно крепко і понравилась. А я оце дивлюсь на вас, Віолета, вам би теж не мішало зайнятися. Так, все, досить, досить. Да. У мене клієнт, я пішла. От жалко, що не придумали гімнастику от цієї подлості. От мела, ну, Бог з нею. Этот, я от що замітила, Маріна. От дивись, мама, дочка, Таня, подбородочок, точоний. Ну, не міліметра, а у матері двойний, ну, ціле воло прямо, а? Угу. Привіт усім. Саша, здрасте. Сашка, привіт. А як ти сюди дістався? Що трапилось? Я писав тобі повідомлення, ти чомусь не відповідала. О, розумієш, у нас тут сталася така надзвичайна пригода. Мій телефон в лабораторії, я просто не можу тобі відповісти зараз. Ясно. І тоді теж. Не буду мішати. Ухожу до себе в каптюрку. Дякую. Мені потрібна твоя допомога. Так, а вже ж кажи. Я не хотів заздалегідь вам з Женею казати, ну, щоб влаштувати сюрприз. Я розпочав ремонт в своїй кімнаті. І починаю, так би мовити, нове життя. Молодець. Женя тим часом поїхав на те місце, де Тетяна закопала картоплю з порчею. Моєму помічнику легко вдалося відшукати закопаний пакет за геолокацією, яку нам дала постраждала. Залишалося провести експертизу і з'ясувати, як у картоплі з'явилася кров. Криваву картоплю наша клієнтка купила в магазині екопродуктів, тож і розгадку я вирішив пошукати теж там. Проте у крамниці на мене чекала несподіванка. Не туди, підожди. Що підожди? Може, хтось і жде, а я не чекаю. Доброго дня, є хто? Здравствуйте, що ти желаєте? Здрасте. Мене звати Андрій Дебрін. Я вас знаю. Ігоре, взагалі-то я до вас. Ваша мама сказала, що я можу знайти вас тут. Я з приводу Тетяни. Я чув, що вона захворіла. Ну і ж тепер муж є. От нехай він їй лікарство носить. Юля, скажіть, а у вашому магазині можна купити кров? Що? Яку ще кров? Ну, бачите, яка історія. Наша клієнтка стверджує, що купила в вашому магазині картоплю, насичену кров'ю. Ми звернулись до фірми, яка забезпечує охорону цього магазину, і вони надали нам відео з камер спостереження. То, може, самі про це розкажете? І що? Я пошутила. Це був просто жарт. Ви що, мене тепер за це в тюрму посадите? То, може, і про це розповісти? Господи, що з нею? Ігорю, ну, клянусь, я тут ні до чого. Я пошутила, я просто наколола картоплину кров'ю і все. Ти розумієш, коли мама про це дізнається, вона вижене тебе. Але ж ти за мене заступишся. Женя поїхав до Вікторії, Тетяниної свекрухи. З перших хвилин розмови було помітно, що родини молодят належать до різних культурних прошарків. І Вікторію це зовсім не тішило. Коли Михасику було 8 років, цю картину йому подарував друг мого покійного батька. Адже Михасик завжди мріяв стати мистецтвознавцем. Вікторія, скажіть, ви в курсі, що наразі відбувається із вашою невісткою? А вже ж.
Я навіть Михайлу пропонувала на деякий час приїхати додому жити. Можливо, це прокляття заразне. Тобто ви вірите в дію прокляття? Звичайно. Я ж на власні очі все бачила. Вікторія розповіла, що на весіллі її сина вона сиділа за столом поруч з дядьком Тетяни Валерієм. А можна я вас буду називати Віка? Як забажаєте. О, значить домовились. Знаєш, Віка, я тобі скажу, що весілля, ну, чорті що не весілля. І музика, не музика, а чорті що. Це блюз. Все одно чорті що. Ну що це? Борщу нема, сала нема, ковбаси нема і самогону нема. Зате завтра ні в кого не буде боліти голова. І всі все будуть пам'ятати. От іменно. Віка, а хоч я розкажу анекдот? Про сваху. Ну, ти ж тепер сваха? Ні, дякую. Це було щите випробування. Я не розумію, навіщо його посадили поруч зі мною. Я перепрошую, ви казали, що бачили дію прокляття на власні очі. Це як? Так, вибачте, відволіклася. Так, дійсно бачила. І бачила, як картопля по столу бігала. Це було жахливо. Можливо, маєте припущення, хто хотів зашкодити Тетяні? Ну, я не знаю. В нашій сім'ї Тетяну всі поважають. Адже вона фактично сама себе зробила. В свої 30 років вона не виглядає на свій вік. Але... Але що? Розумієте, Тетяна, вона... трошки ненадійна. Не розумію. Ось вам простий приклад. Вона веде свій блог. Дає уроки по фейсбілдингу. До речі, досить цікава річ і дієва. Курс розрахований на місяць. Раптом вона зникає з ефіру на 3 тижні. Ані нових уроків, ані нових записів. Звичайно, так не можна. З'являються негативні відгуки. Ну, вона потім їх видаляє, але ж факт залишається фактом. Випадково не пам'ятаєте когось із дописувачів? Та ні. Ну, добре. Цю версію ми перевіримо. А, ще одне питання. Подумайте, пригадайте, може хтось був проти шлюбу Тетяни із вашим сином? Не хотіла вам говорити, але скажу. Михайло взагалі-то зустрічався з Олею. З Олею? Це з подругою Тетяни? Так. До речі, найкращою подругою, щоб ви це розуміли. Як добре, що є друзі. Я без лабораторії, як без рук і без ніг, розумієш? Розумію тебе, як ніхто. Пробач, будь ласка. Ні-ні, тобі нема за що вибачатись. Ти навіть не уявляєш, яка я щаслива людина. А ти знаєш, Саша, чесно кажучи, останнім часом я помітила, що ти якось змінився. Ну, звісно, це не моя справа, але мені здається, що ти закохався. Так і є. А ще я почав активно займатися спортом. Он як? А як? Онлайн-заняття. Всім привіт. Привіт. Привіт, Сашка. Так, зараз онлайн можна займатися чим завгодно. Ось, наприклад, наша клієнтка онлайн тренує жінок бути красивими. Угу. Давай подивимося, що там у Тетяни. На відео ми побачили, як Оля, найкраща подруга постраждалої, таємно додає якусь невідому речовину в одну з 3 заварених нею кав. А це вже цікаво. Так, Тетяна, слухаю вас. Я зрозумів, заспокойтесь, я приїду до вас особисто. У Тетяни потемніла шкіра. Здається, я знаю, чому.
Всім гарного дня. Тетяну Панську проклято на власному весіллі. Дівчина вкрилася паростками, і її переслідує жива картопля. Ми з'ясували, що кров у картоплю вколола продавчиня, закохана в Ігоря, а подруга Тетяни щось підливає їй у каву. Дивіться далі. Картопляна магія. Як дядько Тетяни причетний до містики на весіллі. Вражаючі зізнання. Найкраща подруга викриває знану зожницю. Вона наркоманка. Та вчинок Саші, який змінить життя Марини назавжди. Але ти будеш говорити і робити все, що я тобі скажу. Ми вже за крок до розкриття цієї фантастичної справи. Дочекайтеся. Ми отримали нову інформацію. До захворювання Тетяни могла бути причетною її найкраща подруга. Здавалося, ми впритул наблизилися до розкриття цієї справи. Та усе виявилося набагато складнішим. Я не знаю, що це, але я і справді перетворююсь на картоплину. Танюш, все буде добре. Скажіть, а ви пили з однієї з цих чашок? Так, а що? Це ж ви приготували подрузі каву? Так, це Оля зварила каву, проте що відбувається? Що ви додали у напій? В смислі? В кухні цієї квартири є прихована камера, яка зафіксувала, як ви щось додали у каву з пляшки, яку потім сховали у своїй сумочці. Камери? Ти мені про це не розповідала. То що це? Отрута? Що? О, Господи! Я додавала це до своєї кави, не до Таніної. Самогон у каву? Самогон? Звідки? З вашого весілля. З якого біса весілля? У нас було тільки вино, Франція, урожай 2006 року. З вашого дозволу я візьму це на експертизу. Оля! Моя найкраща подружка – алкоголічка. Що? Алкоголічка? Цей самогон твій дядько привіз. І на весіллі його всі пили. Що? Короче. Я попросив Женю терміново зустрітися з Валерієм. Якщо причина захворювання Тетяни крилася у самогоні, то постраждати міг ще хтось. Так от, коли я взнав, що весілля буде по тому зожу, я відразу сказав, ні, так не буде. Я дістав бочечку хорошого напітка тут на місці, ну так сказати. А ваш похресниця про це, звісно, нічого не знала? Та ні, ніхто б не знав, якби не ота мала Олька. Ну, вона бачила, як я вигружав з машини. Ну, підійшла, а що там, а для чого? Довелося відкупитися, щоб мовчала. А грошима? Чи жартуєш? Півлітра самогону віддав. Ні, якби не мій самогон, от гарантію даю, все весілля через півгодини поснуло б. Не зрозумів. Що тут незрозумілого? Ну, отих шмурдяк під названням «Червоне сухе». Стало кріпленим червоним. Ви хочете сказати, що таємно додавали в келих і гостей самогон? Ах, і пишаюся цим. Ні, я вважаю, що весілля повинно бути весілля. Щоб і випити, закусити, і потанцювати. А то сидіти отак, ганяти горох по тарілці. Ні, ну це якось не по-людськи. Треба було якнайшвидше дослідити самогон, який таємно подавали на весіллі Тані і Михайла. Але на мене чекала ще одна несподіванка. Я не хотіла, аби ви подумали, що я алкоголічка чи щось таке, а Таня вся біла і пухнаста. Це не так. Вона наркоманка. Що?
Дівчина розповіла, що одного разу побачила, як її подруга робить собі ін'єкцію у ногу. Коли ж Оля запитала у Тетяни, що з нею, чи не захворіла, то у відповідь почула загальні фрази. Нібито Таня робила собі знеболення, бо потягнула м'яз. Оля, ви розумієте, що це досить серйозне звинувачення щодо вашої подруги? Розумію, але я не дозволю себе ображати. І ще одне, вона дурить клієнток. Ну добре, що ви маєте на увазі? Її обличчя. Вона робила підтяжку підборіддя і ще якісь ін'єкції краси. Про цей свій ЗОЖ нехай не трендить. Дякую, ми обов'язково це перевіримо. До побачення. Отже, поки в лабораторії перевіряли самогон з весілля, ми швидко помістили Тетяну на додаткове обстеження. І його результати просто шокували. Чудовий зовнішній вигляд, обличчя і фігура Тетяни не були результатом кропіткої роботи дівчини над собою. Виявилося, що наша клієнтка нещодавно робила пластику підборіддя, а готуючись до весілля, самостійно робила собі антицелюлітні ін'єкції. Саме від неякісного препарату шкіра дівчини набула картопляного кольору, зморщилася, а подекуди повиростали новоутворення, схожі на картопляні паростки. Крохмаль в організмі Тетяни пояснюється тим, що дівчина надмірно використовувала крохмальні примочки як засіб для зняття набряків і почервонінь від уколів. Щодо сумнозвісного самогону, то концентрація дубильних речовин у напої перевищувала критичну позначку. Звідси галюцинації гостей на весіллі. Оця класна шафа. Саш. Ну. Женька. Так, любий, привіт. Не зрозуміла. Як це? Так, звісно, перекажу, добре. Тебе теж вітаю з розкриттям. Цілую, побачимось. Бувай. Щось сталося? Евакуатор забрав машину Жені, нібито він припаркувався в недозволеному місці. Хоча я знаю Женю, він не паркується там, де не можна паркуватися. Дивно. Рене, щойно мав серйозну розмову з МНСниками. У їх звіті написано, що вони не виявили отруту, про яку ти казала. Такого не може бути, я на власні очі бачила розбитий флакон. Не перебувай, будь ласка. Флакон справді оригінальний, але отрути в ньому не було. Завтра з цього приводу я ще буду мати проблеми з правоохоронними органами. Я не знаю, як це могло статися, Андрій. Так, ну добре. Відправляйтесь додому, відпочивайте. Так. Завтра складний день. Ходімо. Ходімо. Зачекай, я тобі допоможу. Так, нічого. Я займаюся спортом. Я знаю. Застрягла. Не хвилюйся. Не треба. Я хочу подзвонити, щоб нас звідси витягнули. Не треба. Саш, я не розумію. Дай телефон. Чого ти ще не розумієш, Марин? Того, що я люблю тебе з першого дня нашого знайомства, теж не розумієш. А? Саш. Не треба цього жалісного тону. Марин. Я остаточно вирішив раз і назавжди змінити своє життя. Ніхто і ніщо не стане мені на заваді, чуєш? Ніхто і ніщо. Добре, добре, добре. Я знаю, що я зможу зробити тебе щасливою. Саша. Не бійся, я при здоровому глузді. І відповідаю за кожне своє слово.
За інших обставин ти б не стала мене слухати. Або втрутися б мій героїчний брат. Тому я організував цей ліфт. Ти? Ага. Це доволі легко. Як і евакуатор для його машини. Саша, нас все одно витягнуть звідси. Я знаю, Мариночко. Знаю. Але ти будеш говорити і робити все, що я тобі скажу. Бо дещо маю для тебе. Саша, будь ласка, не треба цього. Я тебе прошу. Дістати це було доволі складно, але я зумів. У тебе дуже чудова лабораторія, там стільки всього цікавого і небезпечного.